може послужити прикладом, як це зробити. Його життя, його діяльність вже багато про це засвідчує. Пункт 3. Необхідно докласти максимальних зусиль для створення об'єднаного порталу українців світу, створення єдиного координаційного інформаційного центру. І як похідні пункти до цього пункту, забезпечення діяльності даного порталу. Також необхідне розширення доступу до електронних баз даних провідних українських науково-релігійних закладів, це, зокрема, потрібно для праці катехетів. Четверте, тисячі українців на поселення налагоджувати тісні зв'язки між парадами за кордоном великою частиною України. Тут може бути обмін досвідом реколекції спільних оголосно українські школи, лінії табори тощо, зокрема, такі організації, як сутні клас. Діянська етика. Для учнів середньої школи. Я дякую колегам за довіру і співпрацю, всім за терпіння, бажаю всім здоров'я.